Володимир Сосюра. Роки життя 1898-1965. Володимир Миколайович Сосюра народився 6 січня 1898 року в місті Дебальцевому Донецької області. Дитячі роки поета минули в селі Третя Рота, куди переїхали батьки. В автобіографічному романі «Третя рота» Володимир Сосюра так описує родину. За походженням мати була сербкою, хоча прізвище мала Локотош, що угорською мовою означає «слюсар». Батько за походженням був француз, правильне прізвище – Сосюр, навіть із приставкою «Д». Пономаренко Пантелеймон Кіндратович, який читав початок цього роману, сказав мені, що я ніякий не француз і що моє правильне прізвище не Сосюр, а Сюсюра. І звідки він це узяв? Бо в документах нашого колишнього волосного правління я дійсно записаний на прізвище Сюсюра. Але дід мій відписувався Сосюр і казав, що наше прізвище українізували писарі. Початкову освіту Володя здобув під опікою батька, який, будучи креслярем за фахом, працював і шахтарем, і писарем, і вчителем, і адвокатом. Після двокласної сільської школи юнак навчався в ремісничому училищі, а потім в агрономічній школі. Вищу освіту здобував на робітфаці Харківського інституту народної освіти. У романі «Третя рота» він згадує цікавий випадок, який трапився під час навчання в цьому закладі. І от я на третьому триместрі робітфаку Хіно, до класу входить викладач української літератури Єрофеєв. Між іншим, тоді вийшла друком хрестоматія з української літератури, укладена професором Плеваком. І основники-студенти вивчали мене по всій Україні, а я вчився на робітфаці. Цікаво, такі казуси могли бути тільки за диктатури пролетаріату. Єрофеєв почав за списком знайомитись із робітфаківцями, коли він дійшов до мене і назвав моє прізвище, я підвівся. «Сидіть, сидіть, я сів. Ви не родич того Сосюри, що пише вірші?» «Ні, це я». «А може ви його брат?» «Та ні, це я». А потім професор Єрофеєв, коли закінчував свою лекцію, часто питав мене: «Ну як, правильно я говорив?» Протягом життя Сосюра написав і видав понад 60 поетичних збірок і поем. Згаданий автобіографічний роман «Третя рота» поет написав наприкінці життя, проте книжка побачила світ через 10 років після його смерті. У ній він відверто й чесно розповів не лише про романтичні дитячі роки, а й про формування і становлення людини як особистості в тоталітарній радянській країні. Помер Володимир Сосюра 8 січня 1965 року, похований у місті Києві. Тернистий шлях вірша «Любіть Україну». Історію вірша «Любіть Україну» Сосюра повідав нам в автобіографічному романі «Третя рота». Ось кілька уривків про долю цього твору. Радісно ми поверталися до Києва, та от як удар страшного і несподіваного грому з безхмарного неба, редакційна стаття «Правди», у якій мене за вірш «Любіть Україну», «За любов до України», «В стяги в багряному шумі», названо по суті націоналістом за те, що я нібито пишу за Україну поза часом і простором. А знамен червоний шум, зойки гудків, і що Україна між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Справа в тому, що «Правда» критикувала перший варіант «Любіть Україну», написаний у 1944 році, 7 років тому, де був рядок «Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами». І цей варіант переклав Прокоф'єв.
А в збірці «Щоб сади шуміли», за яку я був нагороджений сталінською премією першого ступеня, був надрукований вірш «Любіть Україну», у якому рядок «Без неї ніщо ми» я замінив рядком «Між братніх народів», щоб показати Україну не ізольовану від своїх соціалістичних побратимів і посестер. Але правда почала мене бити за перший варіант «Любіть Україну», що під цим віршем підписалися б такі недруги українського народу, як Петлюра й Бандера. І скільки я не казав, що я виправив «Любіть Україну», мені не вірили і били до самозабуття. Відтоді минуло багато років, нині ми живемо в незалежній Україні. Сучасний літературознавець Ніна Бернацька, професор Київського університету імені Тараса Шевченка, так пише про сьогодення цього вірша. Цей вірш став хрестоматійним, проте й досі друкується не за першою публікацією 1944 року, а за виправленим радянською цензурою. Порівняймо, наприклад, різні варіанти п'ятої строфи. Донедавна її текст звучав так: «Вона, тобто Україна, у квітці, в пташині, в електровогнях». Натомість у сосюри, у квітці й пташині, в кривеньких тинах. Здавалося б, зміна лише кількох слів, але вона спотворювала пафос твору, думку поета, його справжні почуття до України. Електровогні – символ радянської влади, її здобутків, кривенькі тини – символ споконвічного селянського хліборобського краю, не завжди щасливого, але свого рідного, єдиного, наділеного щедрою долею Божою ласкою. Шановні восьмикласники, ваші батьки вивчали в школі другий варіант вірша, виправлений. Вам же ми пропонуємо ознайомитися з первинним і вивчити його на пам'ять. Краса людської душі й природи. З давніх давен у донині митці у своїх творах оспівують красу навколишнього світу, людей, їхніх почуттів і стосунків. Саме поети, художники й композитори вміють робити це якнайкраще. Сьогодні ви прочитаєте поезії сосюри, у яких тонке почуття кохання нерозривно пов'язане з красою природи. У вірші «Васильки» очі коханої нагадують сині польові квіти, васильки або волошки. Поет вибрав таке порівняння не випадково. Чому? На це питання вам може дати відповідь одна українська легенда. Якось русалка закохалася в красивого парубка Василя. Ховаючись в очереті, вона щодня зачаровано стежила за юнаком. Одного разу Василь підійшов до річки вмитися, а русалка не витримала і постала перед ним в усій своїй красі. Вони щиро покохали одне одного. Русалка стала кликати Василя у свою водну стихію, а той умовляв її залишитись на землі. У всьому між ними було розуміння, але не могли вони лише домовитися, де їм разом жити. І коли збагнула русалка, що Василь хлібороб, не покине своєї рідної землі, у відчаї вона перетворила його на скромну квітку, що росте на полях, але цвітом нагадує голубу стихію. Люди, співчуваючи хлопцю та його матері, у якої він був один, на згадку про нього назвали цю квітку іменем юнака. Може, через те в багатьох регіонах України волошку саме так і називають – Васильок. Ось така сумна і водночас красива легенда. І якщо у вірші «Васильки» домінує синій колір, то в поезії «Осінь» ця барва гармонійно поєднується з жовтим і золотим.